Привіт усім! Телевізор Samsung в ремонті, 32-ка, це старішенький телевізор. Зараз покажу, що він робить, що з ним не так. Я вже розібрав, зняв задню кришку. Якщо підключити живлення, так, світлодіод, він починає мигати 4 чи 5 разів, і типу має запуститися телевізор. Ну, екран чорний, нічого немає. Хоча насправді, якщо присвітити, то на телевізорі, не знаю, не видно. Видно, що є картинка, є шум. Не знаю, багато пилюки. Тобто тут проблема з підсвіткою. От, видно, що є шум. Значить, телевізор всередині я зняв оцю кришку самої підсвітки, інвертора. Передивився всю цю схемку коротких замикань на конденсаторах, на самих польовиках, на транзисторах. Нічого немає. Трансформатори все в нормі. І тоді, що я знайшов? От оцей запобіжник. На ньому буква D, подивився в інтернеті, це є запобіжник на 0,25 ампера. От він якраз і є в обриві. Це є в нас додаткове жило, ну не додаткове жило, йде через нього на оцей транзистор. Не знаю, чому він згорів. Я вже попробував підпаювати перемичечку, ну, бо ніяких КЗ, ну, по схемі нічого такого немає. І він, ну, запустився, підсвітка працювала десь годин 5, напевно, без проблем. Такого запобіжника, ну, не можу зараз знайти. І я, ну, телевізор треба віддати швидко, там є свої нюанси. Замість запобіжника прийдеться припаяти перемичку. Я ніколи не є прихильником, ніколи не паяю перемичок замість запобіжників. Але в даному випадку, ну, прийдеться запаяти перемичку. От я взяв такий провідець, ну, тоненький, 0,25 ампера. Ну, приблизно тут і мало бути 0,25 ампера. Січні навіть не знаю, яке його. Ну, досить він тоненький, я не хочу брати за товстий, щоб нічого не згоріло, і не хочеш брати за тонкий. Приблизно такий провідець буде. Звичайно, так не ремонтується, але на даний момент нема виходу. От і все. Маємо запобіжник. Оп. 0,25 ампера. Чому цей згорів? Не знаю. Можливо... Можливо, якийсь, я не знаю, просто він вийшов з ладу, перегрівся. Ну, бо на перемичці він так десь годину часу працював без проблем, нічого не грілося, все в порядку. Дефект якийсь.